9 березня 206 років тому народився український письменник Тарас Шевченко. У цей день хмельничани вшанували пам'ять Кобзаря. До заходу долучилася учасниця Революції Гідності Валентина Базилюк. Жінка вважає, тематика віршів Шевченка актуальна сьогодні у період війни. Він ще більше 200 років назад, як він сказав, борітеся, поборете, вам Бог помагає. І ці слова, вони зараз дуже влучні для нашої України, для нашої боротьби, такі страшні війни, яка зараз відбувається з московським агресором. Тільки в боротьбі ми можемо досягнути того, чого прагне український народ, нашої волі, нашої правди, нашої єдності і нашої такої незалежної України. У руках Валентина Базилюк тримає прапор зі словами з поеми «Кавказ». «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Жінка каже, для неї цей прапор став символічним, вона його бере на різні заходи. Закарбувалося нам на Майдані, коли наш побратим Сергій Ніганян з Арменії, коли він кожну ніч цитував на сцені нашого пророка з уривок з вірша «Кавказ». І ми з цим прапором не розлучаємося від Майдану. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Влучно Шевченко й сказав у поемі «Катерина», каже волонтерка. Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі лихі люди роблять лихо з вами. Найбільша кількість пам'ятників у світі Тарасові Шевченку. За межами України їх 128, розповідає викладачка кафедри української філології ХНУ Таїсія Коваль. Ми вважаємо своїм громадянським обов'язком, не тільки патріотичним, громадянським обов'язком саме у це свято, день народження генія, пророка, Кобзаря України, який насправді є нашою прапрапрадавньою історією, прийти сьогодні разом об'єднатися із громадськістю міста. Філологиня пояснює, чому на Шевченка кажуть «пророк». У поемі «Юродливий» 1857 року Тарас Григорович написав про майбутнього президента США. Тарас Григорович був не просто художник і поет. Він був науковцем, він був академіком гравюри, він був істориком, він був археографом. Він – це людина, яка посягла Україну у різних сферах науки та мистецтва. В Юродивому написано – чи діждемося Вашингтона з новим і праведним законом, а діждемось таки колись. І мається на увазі Джордж Вашингтон, перший президент Америки, який вів Конституцію першу Америки і на основі Конституції Пилипа Орлика. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.